Долучитись до збору речей для дітей-сиріт, інвалідів, дітей із притулків області вже вчергове закликає тернополян молодіжна організація «Файне місто». Зібрані речі, а приносити можна все – одяг, взуття, солодощі – організатори повезуть до дітей у як мінімум 5 притулків та дитячих будинків. Це притулок для неповнолітніх на вулиці Стрімкій, дитбудинок «Малятко», дитбудинок для дітей шкільного віку на проспекті Степана Бандери, Петриківський геріатричний будинок-інтернат та центр реабілітації дітей, хворих на ДЦП. Люди можуть приносити речі для дітей, які знаходяться в дитячих будинках. Вони можуть приносити речі, можуть приносити іграшки, можуть приносити канцтовари. А також ми дуже просили, щоб вони приносили солодощі. Це до Дня Святого Миколая. Ми хочемо відвідати дитячі будинки і дарувати їм такі подаруночки. Крім цього, впродовж тижня учасники «Файного міста» проводили ще одну акцію «Подаруй посмішку». Охочі тернополяни фотографувались із волонтером, переодягненим у Святого Миколая за символічні гроші. Організатори акції були здивовані небайдужістю та щедрістю тернополян, бо за ці дні зібрали майже 2000 гривень. За ці гроші ми будемо відштовхуватися від специфіки дитячого будинку і вікової категорії дітей. Це для маленьких ми будемо закуповувати іграшки, ляльки, машинки, відповідно солодощі, а для старших ми хотіли подарувати їм позитивні емоції тим, що ми їх плануємо зводити також на різні фільми, на різні вистави, а також подарувати ті речі, які вони написали нам як листи до дня до Святого Миколая. І в цих листах ми виберемо саме ті такі основні подарунки, які б вони хотіли отримати в День Святого Миколая. Приєднатись і зробити приємно дітям з притулків можуть усі охочі тернополяни. Завтра, 8 грудня, з 13 до 16 години, речі збиратимуть на театральному майдані Тернополя.